Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка, 2. Левін Дмитро Вікторович, 1991 року народження, мешканець Рівного, переховується від слідства. Молодик обвинувачується у нанесенні умисного тяжкого тілесного ушкодження, у незаконному виробництві та зберіганні наркотиків, а також у викраденні та привласненні документів. На даний час місце перебування Левіна Дмитра Вікторовича невідоме. Всі, хто має будь-яку інформацію про дану особу, телефонуйте за номером телефону 102.